Перші кроки для цього родина вже зробила. Дочка Людмила та зять Корнелій Маркевичі, крім своїх 4 синів, виховують ще 3 дівчаток та хлопчика з дитячого будинку. Хоча спершу хотіли лише одну дочку. Однак розлучати 3 сестричок та їхнього братика не змогли і взяли всіх. Дітлахи кажуть, смачніших страв, аніж готує їхня бабця Оля, в світі немає. Щоправда, домашню паску діти їстимуть у цьому родинному колі вперше в житті. Випічка паски повинна бути в кожній родині. Для паски дуже треба вигоджати. Коли паску пече, треба, щоб настрій був, щоб вдохновення, кажуть, було. Ну, якось і в сім'ї, щоб тако, ну, коли в той день, коли печеться паска, щоб було все нормальна обстановка. Рецепт Великодньої паски місцевий. 5 склянок теплого молока, 50 грамів дріжджів, нарізно від білків збиті до піни 6 жовтків з півкілограмами цукру, 1/3 пачки маргарину чи масла. Опара стоїть 2 години. Саме час для репетиції Великоднього дитячого концерту. Усі молодші діти вивчили вірші, пісні та танець. Пасха в набожній родині – свято врочисте. Спасибі, мамо, за все на світі, за життя і радості мої, за те, що сонце так яскраво світить, що так співають гарно солов'ї. За півроку, відколи сім'ю поповнили Маша, Рима, Тахміна і Руслан, в названих батьків та бабусі дідуся побільшало турбот. Але всі ці клопоти приємні. Саме головне – віра. Чи не полишає вас віра? Ну, скажімо, коли важко. Ні. Які би труднощі не були, все рівно. Всіх люблю і всі. Нема різниць. За 2 години до опари додаємо борошно і родзинки, і після ще однієї години беремося до тіста. Ретельно вимішуємо, формуємо майбутні пасочки та випікаємо. Але не в точності дотримання рецептурних пропорцій Ольга Григоріна вбачає успіх ритуального дійства, а в замовлянні тіста, бо з ним так-так, з тістом треба спілкуватися. Яка ти пишна, яка ти гарна, щоб ти була смачненька, гарненька. А вже випечені паски слід прикрасити збитими з цукром білками.